Прем'єра. Коли виросту, як тато, міліціонером стану. Я от раніше за тебе слідчим стану. Друзі дитинства. Я ж все одно без тебе нікуди. Це точно. Чи впізнають вони одне одного? Слідчий комітет, вам не уникнути кримінального покарання. По різні боки правосуддя. До речі, він одружений. Без тебе. Скоро. Найкраще кіно на каналі «Україна».